Тема шпигунів та витоку інформації сьогодні лунала у стінах Верховної Ради. В парламенті традиційна година запитань до уряду. Тож прем'єра розпитували про його помічника Станіслава Єжова. СБУ звинувачує перекладача у держзраді і шпигунстві на користь Росії. Сьогодні Шевченківський райсуд Києва обиратиме йому запобіжний захід. Ну а за подіями в парламенті стежить наш кореспондент Олена Зоріна, і вона вже до нас приєдналася. Олено, то як прем'єр прокоментував шпигунський скандал у його відомстві? Олю, вітаю. Ну, насправді в парламенті прем'єр говорив про різне. На традиційну годину запитань до уряду в парламенті зареєструвалося 330 нардепів, але у залі було напівпорожньо. Доповідали обранцям спочатку міністр культури і заступник міністра економрозвитку, але більше депутати цікавилися новинами в прем'єра, питали про різне і не оминули, власне, шпигунський скандал із затриманням Станіслава Єжова в уряді. Прем'єр Володимир Гройсман говорив про те, що за співробітником стежили давно, допоки слідчі не здобули потрібних доказів. Крім уряду, він працював у МЗС і за кордоном, власне, у відрядженнях, також в адміністрації президента, але прем'єр запевнив, що доступу до державної таємниці він не мав. Не один місяць. Не хочу відкривати таємниці слідства. Не один місяць ми знали про те, що є підозра, що він працює на іноземні спецслужби. Дякуючи Службі безпеки України, він весь цей довгий час був під повним моніторингом. У нього не було жодного доступу до державної таємниці. Місяцями йшла операція, але жодного витоку, хоч навіть натяку на витік інформації не було. Запитували обранці про перерахунок пенсій. Володимир Гройсман, власне, визнав, що надбавку отримали не всі, а лише 9 мільйонів пенсіонерів з 12. Черговий перерахунок він пообіцяв лише у 2019 році, а от військовим пенсіонерам гарний подарунок все ж таки у новому році приготували. Це підвищені пенсії. Ми зробили рамку цього закону, цієї системи, яка передбачає підвищення пенсій, осучаснення пенсій для більше ніж 550 тисяч військових пенсіонерів. Ми бачимо, що є можливість в середньому підняти пенсії в наступному році не менше ніж на 1500 гривень. Я наполягаю на тому, щоб коли би не був цей прийнятий закон, або в січні, або в лютому, щоб перерахування пенсій відбулося з 1 січня 2018 року, і військові пенсіонери, так як і було обіцяно, отримали відповідно своє підвищення. Також прем'єр подякував за підтримку нардепам, а також за критику. І сьогодні в народних обранців останній робочий день в цьому році. До сесійної зали вони повернуться аж 16 січня і почнуть робочий рік з законопроєктів про деокупацію Донбасу, питань безпеки та оборони і, можливо, законопроєкту про антикорупційний суд. Олю. Дякую, Лено, тобі за розповідь. Олена Зоріна стежить сьогодні за подіями у Верховній Раді.